Всім доброго дня, з вами канал Зиган ТВ і я Олександр. Сьогодні хочу вам розказати про майбутню нову ігру Farming Simulator 2021, яка мала вийти в жовтні, при кінці жовтня місяця 2020 року. Але так як сталася епідемія коронавірусу, цілком вірогідно те, що неї перенесуть на півроку. А саме вона може вийти приблизно десь 21-го року навесні. І так, хочу розказати, що мають додати в цю ігру. Перш за все, нам обіцяють покращити фізику самої техніки. Вона має суттєво відрізнятися від, наприклад, що буде трактор їхати по асфальті, а що буде їхати по полю. Різниця має бути замітною, тобто максимальна швидкість має вже тоді впасти, якщо трактор по полю. Здатність того, що трактор буде букшувати на полі, така вірогідність попадається відносно асфальту. І взагалі там, де більш детальніша грязь і все в цьому плані, це нам мають принести в 21-й фермінг симулятор. Що мають ще зробити, це техніка буде більше реалістично ламатися. Тобто при ударі трактора від якийсь навіть стовп, дерево, будинок, будь-що, його параметри, кількість хетчпойнтів падає. І він починає гірше їхати, і все в тому плані. Близько як в ігрі Spin Tires або Mod Runner, подібно до ось цього. Добавлять багато нової техніки, і як же ж без цього. На рахунок нових культур сказати нічого не можу, за це ще ніде на ніяких формах не написано. В основному це має фізика буде краще, нова техніка, графіка сама собою підніметься на новий рівень. Це такі, скажімо, основні зміни. Ну, якщо я дізнаюся про якусь нову інформацію, я вас повідомлю. А на цьому все. До побачення.